54 тисячі, трохи більше, ніж 54 тисячі, то зараз це майже 70 тисяч відкритих вакансій. І бачимо 42 тисячі, понад 42 тисячі нових вакансій, і що на 4 тисячі більше, ніж, скажімо, рік тому. Що стосується IT-сфери, IT-фахівців, то тут, насправді, можемо спостерігати позитивну динаміку, адже тоді, коли лише запроваджували карантин в березні минулого року, то вакансій для айтівців було лише трохи більше, ніж 7 тисяч. Зараз же це майже 19 тисяч, тобто майже в три рази зросла кількість вакансій для IT-ринку, адже можна, в принципі, працювати і віддалено, і IT-сфера розвивається. Ось такі дані Open Data Bot. Я б хотіла ще звернути увагу на питання дня, переходячи до цієї теми, адже ми уважно відслідковуємо, як саме ви аргументовуєте свою думку в коментарях під традиційним постом 4-го каналу. І ми сьогодні вас питаємо, яке покарання має бути для ухвалювачів харківських угод. Є три варіанти відповіді, серед яких в'язниця або санкції, або жодного покарання. І, власне, більшість із тих, хто залишає реакції на Facebook-сторінці, вважають, що покарання для нардепів, що ухвалювали харківські угоди, має бути в'язниця. І я зачитаю кілька коментарів. От пан Павло пише: «Конституція, стаття 80, народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у парламенті та його органах, за винятком відповідальності за образу чи наклеп. Тих, хто готував угоди чи фальсифікував процес голосування, звісно, це не стосується, а санкції взагалі не вид покарання». От таким чином аргументував свою думку пан Павло. Пан Андрій пише, що довічно за держзраду. Також пишуть, що пані Лора коментує і пише, що той, хто їх підписував, вже 7 років попиває вино з путінських виноградників, а покарання йому – це закінчити війну на Сході та повернути Крим Україні. І не шукайте винних, з його оточення не підтримали б ці, підтримали б інші, як хазяїн скаже. Є ще така думка. Тому, якщо у вас думки схожі або вони різняться, заходьте на офіційну сторінку Facebook 4-го каналу, і там можете не лише виразити свою думку, а дійсно написати розгорнутий коментар, який ми зачитаємо. У продовження цієї теми хотіла б звернутися до реакції соцмереж, хто яким чином аналізував ситуацію з тими словами, які вчора сказав пан Данілов, що СБУ буде, власне, розслідувати причетність і, можливо, ймовірну держзраду тих, хто підписував харківські угоди. То тут ще пан Сергій Сидоренко говорить, що варто було би пану Данілову звернути увагу на свого першого заступника, на пана Руслана Михайловича Демченка. І пише, що у 2010 році Демченко відповідав за російський напрямок в МЗС у ранзі заступника міністра, а в кінці року, завдяки особливим важливим заслугам, його навіть підвищили до першого зама, але кураторство над напрямком РФ він зберіг і на цій посаді, хоча ним не обмежувався. Він був головним ідеологом інформаційної діяльності МЗС часів Януковича та ключовим борцем з тими дипломатами, хто підтримав Революцію Гідності. Бачимо таку реакцію. Також ми вже розповідали детальніше про те, кого саме ці, скажімо, діяльність детальна СБУ може торкнутися. Я б ще хотіла звернути увагу на пана Донія, Олександр Доній. Він тоді був у Верховній Раді саме у 2010 році, коли відбувалася, скажімо, ратифікація так званих харківських угод. І от пан Олександр згадує, що він тоді дуже сильно постраждав, як він пише, найбільше постраждав фізично від оскаженілих регіоналів. В сесійній залі мене тримали 5 регіоналів, а 6-й згори наносив удари по потилиці. І йдеться про те, що ті події були значною мірою узгоджені між владою Януковича і керівництвом тодішньої опозиції. І звертає увагу, що дивно, що тоді на трибуні з'явилися парасольки, які ви бачили, могли бачити на відео, які ми вмикали. І що дуже дивно, що охорона пана Литвина носила ці парасольки, ймовірно, щодня. Тому цей нюанс так само викликає недовіру, скажімо, у пана Олександра Донія. І ось він згадав, власне, і поділився історією того, що відбувалося в той день 2010 року.
Продовжуємо цю тему обговорювати далі в наших етерах. Старі гріхи наздоганяють нинішніх посадовців. Рада нацбезпеки та оборони вирішила згадати, хто 2010-го з тодішніх депутатів голосував за так звані харківські угоди. Тепер СБУ з'ясує, може когось із обранців підкупили або тиснули, чи нардепи зумисне зрадили державі. Отже, хвилюватися варто ледь не половині фракції ОПЗЖ, а також партнерові бізнесовця Коломойського і одному з керівників його групи в парламенті Ігорові Палиці. Перевірять і найбагатшу українця Ріната Ахметова. Якщо провину доведуть, їм усім загрожують санкції на кшталт тих, що запровадили проти Медведчука, твердять в РНБО. Нагадаю, у 2010 році тодішній президент України Янукович і очільник Кремля Медведєв підписали у Харкові угоду, яка передбачала, що ми фактично здаємо Крим у безстрокову оренду Чорноморського флоту Росії, за що Москва давала Києву $100 знижки на газ. На розгляд парламенту ратифікацію харківських угод винесли 27 квітня 2010-го, і це засідання стало одним із найскандальніших в українській історії. Доброго ранку, шановні народні депутати, зареєструвалися в сесійній залі. Давайте складайте присягу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України. Присягаю додержуватися Конституції України. За 236 рішення прийнято. Тим часом народний депутат 6-7 скликань Олесь Доній в етері 4 каналу заявив, що організаторів того голосування обов'язково треба покарати, адже ухвалення було незаконним. Половина депутатів від партії регіонів у момент волевиявлення блокувала трибуну чи просто була відсутньою. Утім, їхні голоси порахували. Я неодноразово роками, власне, після самої так званої ратифікації цих харківських угод, звертав увагу, що її організатори повинні бути покарані. Саме організатори. З формальної точки зору депутати не несуть відповідальності за голосування, але чесного волевиявлення під час так званої ратифікації харківських угод не було. Не було легітимної кількості депутатів в сесійній залі. Натомість була в корупційний і фальсифікаційний спосіб отримана кількість карток, достатня для проведення голосування. Зазначу, тоді майбутній президент України Петро Порошенко в інтерв'ю журналістові Мустафі Найєму запевняв, що харківські угоди дуже вигідні як для Росії, так і для України. Україна знайшла формулу, по якій було можливо різке змінення ціни на газ. Це не було дотації, це просто було змінення ціни на газ і доведення її, кстати, дійсно до європейської. А Росія зробила це по такій... По такой формуле, с такой формулировкой, когда это было возможно, объяснить своему населению, своим избирателям, почему мы пошли на такие якобы огромные экономические потери, хотя я этих потерь там не вижу. А с другой стороны, очень мастерски не создать прецедента для других стран, почему они не могут сделать это. Ну, а нині з нами на зв'язку Геннадій Москаль, народний депутат 6-7 скликань, екс-голова Закарпатської ОДА. Пане Геннадію, раді вас вітати в нашому етері. Доброго здоров'я зачимо. Як можна громче, хай зроблять абсолютно не чути. Будемо сподіватися, що все-таки почуєте запитання. Передусім, хотілося б, аби ви згадали той день голосування, що відбувалося. До речі, напередодні в нашому етері пан Доній теж згадував те засідання Верховної Ради. Ну і якщо говорити про ту кількість депутатів, яка була, про те, а можливо, тих чи інших депутатів, ну, сформулюю так, намагалися мотивувати грішми. Що вам відомо з цього приводу? Будь ласка. Ну, тоді була більшість, я був на тому засіданні, я абсолютно не голосував, і це навіть мови не може бути, але тоді партія регіонів і комуністи мали абсолютно більшість, і, як правило, всі проголосували. Ну, на жаль, я від Народної самооборони нашої України, значить, вже з'явились тоді тушки, яких перекупила партія регіонів, які проголосували, до речі, проголосували від Бюта, також позафракційні, хоча голосів було достатньо від партії регіонів і від комуністів, які майже 100% проголосували, що та фракція, що та фракція. Я, до речі, хочу
нагадати нашим глядачам, в повному складі регіони голосували, 160 за, один був відсутній, блок Юлії Тимошенко 9 голосів дав за, наша Україна, Народна самооборона 7 голосів за, Компартія 27, блок Литвина 20 за і 13 позафракційних. Пане Геннадію, ну ось з огляду на цю ситуацію, яка мала місце напередодні в РНБО, ну і нині про подальший розвиток подій хотілося б з вами поговорити. Чи дійсно, на вашу думку, будуть конкретні кримінальні провадження стосовно організаторів так званих цього голосування і відповідальних людей? Тому що ми розуміємо, що 236 народних депутатів, які нібито підтримали так ці харківські угоди, неможливо притягнути до відповідальності. Та ні. Це, як ви бачили, Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, розпивчато сказав, що ми доручили Службі безпеки вивчити. Ну, це нічого з цього не буде, як і з усіх рішень. Ну, з великої хмари в Україні або не випадає дощ, або випадає декілька крапель. Значить, це абсолютно чисто театральні спектаклі, я більше це розцінювати не можу. Значить, кого там притягнуть? Ну, ви самі сказали, і ми знаємо, блок Литвина туди голосував повністю синхронно з партією регіонів і з комуністами і тому подібне. Кого там можна притягнути? Я, ну, це дешевий піар, більше я абсолютно другим словами можу це назвати. Ну, а того ж таки Литвина, як спікера парламенту? Ну, як вам сказати, він то, я його добре знаю і працював з ним, він, коли я робив головою Закарпатської обласної державної адміністрації, був призначений у 2001 році, він був головою адміністрації президента, прекрасний менеджер, ну як його занесло у цю компанію, мені тяжко сказати, тому що у 2009 році, коли була загроза першого вторгнення Росії в Крим, мене як депутата терміново туди відправили, ввели посаду заступника міністра внутрішніх справ України. І, на жаль, він два рази підписував в адміністративний суд про моє зняття з мене депутата Верховної України, як я за сумісництвом, хоча хто в цьому розуміється, що і що це було вимушена міра. Постійно висіли плакати проти мене і тому подібне. Ну, це хай буде абсолютно на його совісті. Я тут багато про суддю Вовка адміністративного суду. Якраз він два рази відмовив Литвину і з мене зняли статус народного депутата України. Угу. А тут ми згадували ще й про інтерв'ю Порошенка журналістові Мустафі Наєму. І він тоді запевняв, що харківські угоди дуже вигідні як для Росії, так і для України. А ну ось, коли згадуються такі висловлювання, тоді ще не президента, а в майбутньому президента, зараз екс-президента Порошенка. Як ви оцінюєте ось ті, так, знаєте, слова, виправдальні? Міркувань, я з тими, з ким, у кого був підпорядкуванні, я 5 років, коли Порошенко був президентом, очолював Луганську військову цивільну адміністрацію, потім Закарпатську обласну державну адміністрацію. Мені з морально-етичних міркувань якось, будемо казати, судити, прав він чи не прав, буде неетично. Добре, тоді давайте розглянемо аспекти зараз цих засідань Ради національної безпеки і оборони. Ви зазначили, що, ну, навряд чи після ось таких, точніше, того, що відбулося напередодні, ну, особливого результату там в площині конкретних справ не буде. А чи не підриває це ось такий загальносуспільний авторитет до Ради національної безпеки і оборони як досить таки серйозного органу? Це ж, ну, не просто, даруйте, там зібрання за якимись покликами душі, серця або переконаннями. Це досить таки серйозний орган, який вирішує серйозні речі. Мав би. Ну, дивіться. Вчора було це засідання. Нікудишнє.
ну, сьогодні йде, як, ну, будемо казати, шторм морський нахватує, ну, я дивлюсь, сайти читаю Угорщини, Словакії, Польщі, ну, йде, ну, пандемія, третя, я не знаю, як Україна переживе. Ну, питання абсолютно ні до чого розглядається. Це питання взагалі не розглядалося, хоча багато лікарень без кисню, не вистачає палат для реанімації, і ніхто не хоче цим жмурдяком індійським вакцинуватися. Оце треба було розглядати. Що ми дивимося? Дивіться, я хочу опублікувати всіх депутатів, хто голосував за відкриття у 2019 році ринку електроенергії з Російської Федерації. Значить, ми вже десь на 1.5 мільярда взяли російської електроенергії, хоча її не потрібно було. Це міністр, виконуючий обов'язки Вітренко, енергетики, Кулеба закордонних справ, почали розказувати байки, що будуть відключення вирні, що мало вугілля. Ну так почекайте, ми в 2014 році припинили як з країни агресора. Три рази Верховна Рада приймала введіть санкції. Вони знаходяться РАО ЄС і його Сечин знаходиться під санкції Сполучених Штатів Америки по просьбі України. Значить, оскільки він дав електроенергію на непідконтрольній українській території. Чому ми в нього санкційного купляємо електроенергію? Так скажіть, Степанов сказав, що Спутник ми не будемо купляти в агресора, це отрута, життя отрує. А як ми даємо кожному українцю електрику в будинок російську, так це нормально, і ми ще даємо кошти, за які будуть куплятися танки, гради, васильки і інші для знищення української армії і мирних населень. Скажіть, це не більший гріх? Чому це ніхто не розглядає? От пане Геннадію, тобто, зрозуміли вашу думку, що на порядку денному Ради національної безпеки і оборони мали бути зовсім інші, нагальніші питання. І ще запитання від моєї колеги до вас буде. Я б хотіла коротко, от, власне, стосовно РНБО і тих, на кого впала увага пана Данілова, стосовно підписання так званих харківських угод. Йдеться ще про, скажімо, заступника, першого заступника секретаря РНБО Данілова Демченка, який у 2010 році відігравав не останню роль у перемовах з російською стороною, адже він саме очолював російський напрямок в МЗС. То, власне, як тут бути, якщо варто і РНБО подивитися на тих, хто у них працює? Як тут правильно мала би бути реакція? Акція і про що може свідчити, ну, такий факт? Тільки дуже коротко, бо в нас кілька хвилин лише лишилося. Пане Геннадію, чи чуєте ви нас? Так, ну, на жаль, втратили зв'язок з Геннадієм Москалем, але його думки почули. Геннадій Москаль, народний депутат 6-7 скликання, екс-голова Закарпатської ОДА, був з нами на зв'язку. До закінчення цієї терної години лічені хвилини залишилися, але ми використаємо їх теж з користю. Женю, що в тебе цікавого, актуального, нового? Ну, в продовження того, що вчора обговорювали на РНБО, я нагадаю, що так само пан Данілов зазначив, що буде розроблена, скажімо, така стратегія повернення Мотор Січі до держави, власне, націоналізації Мотор Січі. І ось вже з'являються, скажімо, перші реакції, перші коментарі з цього приводу. І голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко, зокрема, зазначив, що за кілька тижнів може бути, за 2-3 тижні може бути розроблений законопроєкт, який дозволятиме ось таку націоналізацію, адже мова йдеться...